Як гуси селянина геть віднесли. Латиська народна казка. Якось ранньою весною селянин горох посіяв. Та не десь у полі диким, а край озера чи річки. Визріває той горошок, зелененький та солодкий. Тільки гуси його швидко цілоденно об'їдали. Дикі гуси з качками біля озера збирались. Дзьобили собі горошок на сніданок та вечерю. Спасу від гусей немає, селянин сів міркувати. Мудрі люди йому кажуть, як горошок врятувати. Він потилиці почухав, добрі люди говорили, намішає меду з пивом в горщику, щоб захмеліли. Ставить горщик він широкий біля поля, в ньому суміш. А посудину із хмелем він обклав зеленим мохом. Сам ховається, чекає, поки гуси не їдяться. Гуси з грає прилітає, щось поїли, щось попили, п'яні голови схиляють, засинають, охмеліли. Міцно всі позасинали, селянин того й чекає. Взяв мотузку, обійшовши усю зграю, їхні лапи пов'язав, а край мотузки сам на себе накидає. Прив'язавшись дуже міцно, щоб додому їх тягнути, він зібрався вже до хати. Як здіймають гуси галас! Прокидається гусак, клекотить і будить гусок. Піднімають вони галас, крилами залопотіли і летять собі у небо. Ще й так рвучко селянина потягли на тій мотузці за собою. Той реве із переляку, бо летить разом за ними. Зиркає униз та бачить глибочинь і пітьма, і хащі. Та й гадає, зараз пуза я пошкрябую гілками. Хай їм грець, собі міркує. Обрізає він мотузку та, на щастя, впав на моху. Ледве диха. Тож відтоді, коли бачимо у небі диких качечок чи гусок, знаємо, що їх вервичка їм залишилась від діда. Так у зав'язі й літають.